вот и случилось. Бен Аффлек вышел из образа Бэтмена и возвращается в хорошей форме. Фильм «Аудитор», или как еще у нас его называют, «Расплата». Так и непонятно, под каким названием он выйдет в официальный прокат. Режиссер фильма Гевин О'Коннор. У него был шикарный «Воин», чуть хуже «Гордость и слава» и такая себе лента «Джейн берет ружье». Но будем надеяться, что «Аудитор» как раз выйдет на уровень «Воина», и мы получим настоящий шедевр. Смотрим трейлер. Ти інакший. Рано чи пізно це почне відлякувати. Думаєш, якщо ти не даватимеш здачі, то тебе приймуть, перестануть дражнитися і обзиватися? Страждаєш ти чи ні, але прийми рішення. Ваш син – надзвичайний юнак. Не здивуюся, якщо у нього більше спільного з Ейнштейном, Моцартом і Пікассо, ніж із нами. У нього дуже розвинені когнітивні навички. Він схильний до одержимості. Мій син зможе жити нормальним життям? А що для вас норма? Може він стати на таке, про що ми й гадки не маємо? Якби ти була лідером синалоанського картелю, кому ти довірила відстежити вкрадені гроші? Він може роками сидіти без людей, обклавшись книжками, і вийти живим. Уяви, які таємниці він приховує. Хто ти такий? Мій син зможе жити нормальним життям. А що для вас норма? Правда, інтересне кіно. Я так думаю, в этом году эта лента как раз и будет одним из претендентов на премию «Оскар». Ждем, когда же она выйдет на экраны. А пока, по чашечку хорошего кофе от партнера нашей программы компании «Талон Днепр», смотрим другие фильмы. Всего вам!